Бенні Макуана просто бізон. І Дібанго бізон. Ну, Гереро, він більш такий технічний, він більше така якась лань, знаєш. Ну, три легіонера УПЛ, це вони. От для мене це однозначно, це 30 пацана. Бенні Макуана номер перший. Багато в чому індивідуальність атаки Поліса базується на ньому. Дібанго, він зіграв всі хвилини УПЛ. Фішка Дібанго в тому, що він подобається всім. Від простих, звичайних вболівальників, які там два рази в сезон дивляться футбол, а я знаю такі, мене і такі, знаєш, за нього запитували. І до тих, хто дивиться регулярно матчі, до тих, хто глибоко аналізує, тому що, знову ж таки, якщо брати статистичну викладку, то Дібанго і там один із найкращих. Тому він. Ну, Гереро. Якби не оце все, що відбувається в Зереї, якби не зміни тренерів, якби не постійне ламання, переламування гри, пошуку цієї гри, всі проблеми, які з цього випливають, то я думаю, що Гереро, ну, 10 би мінімум забив у першому колі.